очереди из грузовиков, которые стоят ориентировочно около 7 километров. Сегодня идет обустройство дополнительных полос пункта пропуска. Насыпаны уже площадки. Как бы и в ближайшее время здесь начнется досмотр грузовых автомобилей. Спочатку була пропозиція Єгипту, за нашим зверненням, дякуємо, Єгипет відмовився. Потім була в Ліван, аналогічно відмовилася. І в кінцевому результаті було в Сирію, яка країна, яка підтримує агресора, є сірою зоною. Сьогодні території Сирії використовується як певний аграрний хаб для краденого українського зерна. І, власне, Росія там в одному із договорів, які вони між собою мають, зобов'язано постачати до Сирії близько 1 мільйона тонн зернових. Тому Росія виконує це, скажімо так, за рахунок України, грабуючи і вивозячи українське. Thank you. Yeah.
общественное телевидение Украины. Меня зовут Муслим Умеров. У меня такой вопрос. Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось продать? Еще раз. Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось продать? Вы все думаете о том, у вас все время голова болит о том, где бы что своровать, да, и думаете, что все так поступают.